Вийшов, вийшов! Ну, давай! Я! Спецгруппой ночью мы вошли в село под видом банды, арестовали председателя сельсовета. Мы делали вид, что его хотим повесить, но потом простили, дали ему 30 палок и ушли. Це був серйозний противник для служби безпеки, для підпільників. Бывает много случаев, когда группа сталкивается во время своей работы с бандитами, вступает с ними в перестрелку, и получается, что за перестрелкой проваливает свою работу. Одна з цілей, яка ставилася, це, зокрема, зіштовхування українців між собою. Действия так называемых спецгрупп МГБ носят ярко выраженный бандитский антисоветский характер и, разумеется, не могут быть оправданы никакими оперативными соображениями. Закон природи, закон звірів, закон людей. Винятки лише підтверджують правило. Право на життя маленькі тваринці дають власні гострі зуби, пазурі, миттєва реакція чи смертельна отрута. На тебе зважатимуть лише тоді, коли матимеш добру зброю. Міцні м'язи, пістолет, атомну бомбу чи потужну і надійну банківську систему. Все це закон природи. Приймай його, бо загинеш. Коли розпалася Австро-Угорська імперія, українці, її недавні ще громадяни, не захотіли бути маленькою тваринкою між великих політичних хижаків. Тож стали боротися за своє місце під сонцем. І програли. Проте не здалися. За що від нової польської влади отримали тавро бандитів і терористів? Виникає ОУН – Організація українських націоналістів. На кінець 1930-х років вона є найпотужнішою зброєю у боротьбі українців за власну державу. Її керівники розуміють, що здобути волю можна лише силою та вмілою політичною грою, проте аж ніяк не вмовлянням. Її вороги – Польща та Радянський Союз. Націоналісти шукають проти них союзників у Німеччині, Японії, Англії, Франції, Фінляндії, Італії, навіть у Туреччині та Югославії. За зв'язки з Німеччиною радянська пропаганда згодом назвала їх українсько-німецькими буржуазними націоналістами, забуваючи про власну тривалу дружбу з нацистським рейхом. І відповідно, виходячи з цього, ОУН не постачала Німеччині ні сталь, ні нікель, ні зерно українське, не проводила спільних парадів,
не проводили спільних навчань в танкових школах, не вчили їхніх льотчиків, не проводили спільних, так як це робило НКВД і гестапо, операцій проти політичних ворогів. Жорстка дисципліна, віддані бійці, старанна конспірація допомагають ОУН виживати під пресом польських та радянських спецслужб. Я проходив курси в знаках наведення мого батька. Батько був декілька разів арештований в Запоріжжі. І в хаті, починаючи з дитинства, він багато нам розказував. Розказував, як себе треба вести в тюрмі, як він себе вів в тюрмі, як його допитували, як треба себе вести і так далі. У 1938 році агент НКВД вбив керівника українських націоналістів Євгена Коновальця. Далі не можна було гаяти зі створенням власної спецслужби. Без неї організацію винищать. Це очевидно. Так зробили свого часу більшовики, створивши ЧК. Надзвичайну комісію по боротьбі з контрреволюцією та саботажем. За час існування Радянського Союзу вона декілька разів міняла назву. Перетворювалася на ГПУ, НКВД, МГБ та КГБ. Проте суть її роботи не мінялась. Боротьба з внутрішнім та зовнішнім ворогом. Охорона вищого партійного і державного керівництва. Само і ОУН у лютому 1939 року створює Службу безпеки для розвідки, контррозвідки та захисту лідерів націоналістичного підпілля. Очолив службу Микола Левець. Його першим заступником призначили Миколу Арсенича. У липні 41-го за спробу відновити українську державу гітлерівці арештовують і невдовзі запроторюють до концтабору Степана Бандеру та разом з ним майже все вище керівництво ОУН. Лебедь заміняє Бандеру, а Арсенич стає шефом СБ. Арсенич – людина грамотна, вперта і мстива. Був один із найкращих, найменш амбіційна людина. Він був досить розсудливий. Він ніколи не гарячкував. А це такі показовіші приклади в діяльності будь-якої спецслужби. Він є найкращим конспіратором і в цьому напрямку зумів організувати всю роботу СБ з гори до низу. Добре поставлена і організована розвідка в ОУН і особливо в СБ. Все це є справою рук Арсенича. З відновленням української держави СБ ОУН мала стати Національною службою безпеки. Тому створювали її з нуля. Старанно підбирали кадри. В основному це були молоді люди і щонайменше неповною університетською освітою. Також зверталася увага на психологічні якості цієї людини, на підпільний стаж роботи. Вивчалося сімейне, скажімо, стосунки цієї людини в сім'ї, ставлення до батьків і так далі. Тобто до працівників Служби безпеки УН були завжди високі вимоги. Інформацію про методи розвідки, контррозвідки, охорони, маскування, конспірації, ведення допитів збирали по крихтах. Наприклад, один із перших підручників із конспірації 1937 року ховався під назвою «Пашні буряки». Активно запозичували досвід інших спецслужб. Саме для цього Микола Арсенич разом із декотрими провідниками українських націоналістів навчався у німецьких розвідувальних спецшколах. Якщо, до прикладу, деякі російські історики хочуть представити в негативному світлі Європу, європейських політиків, вони згадують Мюнхенську угоду. Мюнхенська угода 1938 року. Домовленість між Великобританією, Францією, Німеччиною та Італією про передачу Німеччині Судетської області Чехословаччини. Поклала початок фактичній окупації Чехословаччини гітлерівською Німеччиною. Що деякі європейські історики хочуть згадати в дуже негативному світлі Радянський Союз, вони згадують пакт Молотова-Ріббентропа. Пакт Молотова-Ріббентропа 1939 року. Договір про ненапад між СРСР та Німеччиною. Закритний додатковий протокол договору передбачав розподіл сфер впливу в Європі. Так
само абсолютно було і з українськими націоналістами, і з німцями. Кожна сторона намагалася в своїх інтересах використати іншу сторону. Під час відступу Червоної армії із Західної України влітку 1941 року СБ ОУН вдалося заволодіти архівом управління НКВД у Луцьку та документацією львівської в'язниці. ОУНівці захопили особові справи агентів, директивні документи Московського центру боротьби з націоналістичним підпіллям, звіти закордонних джерел НКВД. Ця інформація допомогла у подальшому боротьбі з ворожою агентурою, дозволила вдосконалити власні контррозвідувальні методи. Матеріал аналізували та узагальнювали. І згодом лектори викладали підпільникам спеціальні курси. До них включали і лекції з української історії, і елементи політичного виховання. Через подібні вишколи проходили майже всі члени організації – від провідника до простого зв'язкового. Учили, по-перше, не бути язикатою, учили не звертати на себе великої уваги, уміть поводитися в будь-якому в любій обстановці. Запрошували на такі вишколи колишніх старшин Української Галицької армії, УНР і так далі. Тобто черпали знання необхідні з усіх усюд. От допрос. Чим менше він учив, чим менше ти знаєш, тим краще для тебе. По-перше, ти нічого не знаєш, і саме важливо нікого більше не видати. СБ має чітку структуру. На чолі – шеф Служби безпеки. Йому підлягають краєві, окружні, надрайонні, районні та кущові референти. До штату кожної з референтур входять власне референт, декілька слідчих, архіваріус і боївка – збройна сила осередку СБ. Боївка нараховувала від 2-3 до десятка бойовиків. Це були добірні, ретельно перевірені хлопці, озброєні 1-2 кулеметами, автоматами, пістолетами, гранатами. При кожному були мотузки для зв'язування бранців. Бойовикам заборонялося потрапляти до рук ворога живими. Вони охороняли керівництво ОУН, подвоювали арештованих, здійснювали диверсії та теракти. Для бойовика Служби безпеки це володіння всіма видами зброї, це дисциплінованість і чітке виконання наказу. Для праці в референтурі СБ, чи то на посаді слідчого, чи на посаді референта Служби безпеки, треба було мати аналітичний склад розуму. Запроваджує широку мережу інформаторів. Вони діють у поліції, допоміжних батальйонах, установах окупаційної влади. Наприклад, агент СБ Кость працював перекладачем у штабі елітної дивізії СС Адольф Гітлер. Була своя агентура в канцеляріях. Були приклади, що тільки видавали розпорядження, воно не встигало дійти до місця, як про це розпорядження вже знали ОУНівці. Мобільних телефонів не було. Інформацію отримували та передавали через зв'язкових. Сотні дівчат, підлітків, чоловіків та жінок чимчикували дорогами, носячи літературу чи зашифровані мініатюрні записки – грипси. Папіросна бумага, на якій щось написано, скручено так, що його розкрутити почти не можна, тільки той, що знає, як його розкрутити, і так далі. Я його везу, куди я його ховаю? Це залежало від того, чому я, куди я їду, яка погода і як я одягну. То я могла сховати ось, допустимо, сюди. Ось сюди. Його сховати треба було так, на случай, якщо ти попався з цим грипсом, то його треба було знищити. То я повинна була його або укусити і з'їсти, ковтнути, чи розжувати, або кинути у калюжу і наступити ногою. Інформацію передавали через так звані живі або мертві пункти зв'язку. У першому випадку відбувається контакт зв'язкового із людиною-адресатом. Під
час другого послання залишається в умовленому місці. Попри простоту завдання, воно було не менш смертоносне, аніж служба бійця повстанського підрозділу. До всього, вона вимагала винахідливості та швидкої реакції. Випадок. Я їду в вагоні залізнодорожному. У мене в рукаві література, куртка, така, що між підкладкою і верхом, там література. З того часу, звідти, з одного кінця заходять німці, з другого – поліцаї. Я бачу, що це буде або обшук, або когось шукають, або ще щось. Мені там літератури це і здихається. Я сижу, вагон почти пустий, кілька, ну, 10 чоловік, може, в вагоні. Зо мною сидить рядом жінка, і кошик, у неї кошик, і в неї яблука в кошику. Я куртку скидаю, кладу на друге сидіння, я її кошик пхаю ногою, її кошик розсипається, і яблука котяться по вагону. Уже на мене не звертають уваги, а на яблука, бо їм теж хочеться тих яблук. Так? Я кидаюсь ці яблука збирати, куртка не моя, і яблука теж не мої. Як наслідок, СБ вдається проводити все більш складні операції. Наприкінці 1942 року до рук Гестапо потрапляють троє провідників ОУН – Іван Климів, Дмитро Грицай та Ярослав Старух. Климіва німці стратили через два дні. Двох останніх катують так, що Старух намагається накласти на себе руки. СБ Львівського краєвого проводу вирішує звільнити їх за всяку ціну. Декількох українців із допоміжної служби охорони в'язниці. Виготовляють фальшиві документи, за якими арештованих ОУНівців виводять за межі тюрми, начебто на допит до Гестапо. Німцям так і не вдалося глибоко впровадити свою агентуру у середовище ОУН. На середину 1943 року нацисти зрозуміли, що занадто погарячкували, коли заборонили українцям створити власну державу, переморили мільйони радянських полонених в концтаборах, раціонально не скористалися допомогою сотень тисяч антирадянськи налаштованих росіян, татар, калмиків і чеченців. Вермахт хрипів і гнувся під ударами Червоної армії. Шеф СБ Арсенич розуміє, що невдовзі його службі доведеться щепитися з набагато потужнішим ворогом – НКВД. Своїх стріляли. І голосі постріли, і фальшива кров, театральщина на доволі високому рівні. Стосунки з жінками була пряма розконспірація. Очі блиснули і потискнули. Я відразу відчув, що це зрада. Німці відступають перед натиском Червоної армії. Націоналісти накопичують сили перед новими боями. Збирають зброю, навчають людей. Уповноважений головного військового штабу УПА у Карпатах Олекс Сагасин всупереч забороні керівництва ОУН проводить переговори з німецькими командирами. Як наслідок, йому вдалося виторгувати у німців за свій нейтралітет 40 ручних кулеметів, 3 гармати, 20 автоматів, 4 сотні гвинтівок та боєприпаси до них. –
Подібним чином діяли у 1989 році радянські офіцери. Під час виводу радянського військового контингенту із Афганістану, а вони за зброю купували у польових командирів афганських моджахедів обіцянку не стріляти. Командувач УПА Роман Шухевич, розлючений діями Гасина, скоро розіб'ють Гітлера. Треба буде налагоджувати стосунки із капіталістичними союзниками. А тут його підлеглі контактують із німцями. Цю справу розбирає особисто Арсенич. Саме розсудливість та професіоналізм шефа СБ врятували Гасина. Адже розслідування показало, що дії командира карпатських повстанців лише посилили їх боєздатність. Проте це була одна з небагатьох справ, яка в ті часи завершилась щасливо для звинувачуваного. Напередодні повернення радянської влади керівництво ОУН вирішує провести чистку націоналістичного руху. Червона армія наближається, і кількість більшовицьких агентів серед повстанців загрозливо зростає. Чекісти вербують сексотів серед своїх колишніх солдат та офіцерів, яких багато в повстанських сотнях. Активізується чекістська агентура, залишена під час відступу 41-го року. Головний метод її роботи – провокація. Наприклад, за допомогою фотомонтажу до світлин із зображенням повстанців могли додати зображення офіцерів НКВД. Ось приклад такого фото. Повстанці з чекістом і повстанці без чекіста. На звороті написано «Фотомонтаж компрометації Зінько». На снімки справа наліва. Далекий майор Брушковський Зінько. Часто підкидають підробні листи зі списками фальшивих агентів. Це була підстава вже для СБ зайнятися тією людиною. Ну і звичайно, що не завжди було слідство ефективним. А іноді були випадки, коли слідчі, референти СБ довго собі не морочили голову, просто ліквідовували того чи іншого підпільника. Серед бійців дедалі менше довіри. Підозрюють будь-кого. Провали під час операції списують на агентів. Кваліфікованих слідчих не вистачає. Під удар своїх часто потрапляють невинні люди. Проти роботи СБ протестують навіть деякі місцеві провідники ОУН та командири повстанських загонів. Степан Янішевський на псевдодалеки через це навіть створив автономну структуру повстанського руху «Край Одеса» і відмовився віддавати на слідство СБ своїх людей. Далекий пише, що коли цей тип зажадає, то ви віддасте йому стального ливадного Юрка, навіть Ганю. Ганя, жінка командира Василя Гудзуватого, східнячка, була арештована НКГБ у Житомирі, де підписала згоду на співпрацю. Це надзвичайно вразлива струна друга Василя, завдяки чому вдалося наставити його проти роботи СБ. На мій погляд, це саме найгірше, що могло бути серед в цьому Русі. Я розумію, що СБ скрізь було, в любій армії, в будь-якому, чому угодно, але своїх стріляли. Маленький протокольчик писали, що такий-то, такий-то зізнався. Ну, звісно, що там не писали, що зізнався перед під тортурами, а просто зізнався. Ну, в нашій базі інформаційно-довідкового залу містяться сотні таких протоколів. Арсенич виступає проти методів фізичного впливу на підслідних. Останній командувач УПА Василь Кук згадував його слова. Якщо ти будеш бити чоловіка, то він признається, що він цісар абісінський. У результаті чистки підпільний рух був знекровлений. Служба безпеки працює над власними помилками. Більше уваги приділяється скрупульозній слідчій роботі. Якщо так розтринькувати власні кадри, то рух самознищиться. На кожен новий крок ворога служба безпеки відповідає власними контрзаходами. І відповідно тоді НКВД потрібно було шукати якісь інші методи. Фактично це було подібно на велику, умовно кажучи, на велику шахову партію. Хто кого? І ця шахова партія тривала роками.
вчилися, звісно, що на своїх помилках, і намагалися бути на крок попереду. На крок попереду бути перед спецслужбою, яка мала все, радянську я маю на увазі, мала своє фінансування, мала свої необмежені права, мала людські резерви. Вельми вигадливо. Основний метод – провокація. Така собі ловля на живця. Для цього створюються так звані легендовані проводи, легендовані повстанські загони та агентурно-бойові групи. Легендовані проводи – це фальшиві центри підпільного руху. Там були свої маріонетки, перевербовані націоналісти та ляльководи – офіцери НКВД. На легендовані проводи, як метелики на світло, мали злітатися підпільники. Влітку 1945 року НКВД створило легендований провід, який начебто керував підпільною мережею на деяких територіях Центральної та Східної України. Щоб викликати довіру справжніх підпільників, підпільники фальшиві навіть пишуть викривальний лист до відомого українського поета Максима Рильського, а потім підсилають до бандерівців свого емісара Людмилу Фою. Людмила Фоя, наприклад, також агент НКВД, яка потрапила в середовище підпілля. Там вона була розроблена вже Службою безпеки і потім як подвійний агент працювала на підпілля і ведучи оперативні ігри із НКВД. У квітні 44-го під час бою повстанського відділу з підрозділом НКВД у полон потрапляє зв'язкова Ганна Дзьобас. Чекісти під час допитів схиляють її до співпраці. Чи то вважають, що схилили до співпраці. Дзьобас підписує згоду допомагати органам і за це отримує свободу. Проте новонавернений агент НКВД на волі розповідає СБ про свою вербовку. Її не знищують, і вона продовжує воювати. Лише 6 років по тому Ганна Дзьобас загинула під час облоги Криївки у селі Яроповичі на Житомирщині. Чекісти не змогли впізнати її у загиблій підпільниці на псевдо Нонка і ще декілька років полювали за нею. Підпільників намагаються захоплювати живими, щоб через тортури, обман чи шантаж змусити видати керівників, паролі, явки, структуру організації, методи боротьби. Любомиру Полюзі, бійцю з охорони Романа Шухевича, вдається під час арешту приховати справжні свідчення про себе. Чекісти випускають Любомира, сподіваючись через нього вийти на більш значні постаті. Я йду до хати, але за мною ціла армія йде кагебістів. Ну, армія не в цьому сумі, масово. Мене супроводжують 2 машини М-ки. З тими самими номерами бачу. Потім я спеціально заходжу в магазин, який мені абсолютно немає ніякої потреби. Це бачите, навіть коли я вертаюся до хати. Вони вслід за мною. Вони міняються. Один одному передає, скажімо так, естафету. Об'єкту вдається здихатися опікунів і повідомити соратників про свій провал. Проте арешт – це серйозний привід для перевірки Службою безпеки. Допитували зазвичай в лісі чи на конспіративних квартирах. В лісі, на поляні, такі невеличкі. Вже мене ждали 2 есбістів. Обоє були в палатках, в пілотках, при автоматах. Привітання було приємне, дружне. Проводять вони дуже коректно, дуже чесно, але часто з тим організовано. Чується, що люди були на висоті. Микола Арсенич наказує відшукувати і вилучати всі наявні старі та нові підручники зі слідства, карного розшуку, щоб на їх основі створювати власні методичні посібники для вишколу слідчих кадрів СБ. Детально вивчаються методи роботи противника.
До старих інструкцій додаються нові. Вони регулюють діяльність співробітників Служби безпеки. Як провадити слідство, допитувати, збирати інформацію, зберігати документи. Вивчати психологію і логіку з небільшовицьких підручників. Якщо таких немає, тоді можна вивчати з більшовицьких підручників, але критично ставитись до матеріалістичного підходу авторів. Глибше вивчати розділи про відчуття, пам'ять, темперамент, характер, інтереси, волю тощо. Докладно зупинитись на справах зовнішніх ознак психічних переживань. Кваліфікованих кадрів катастрофічно не вистачає. Лише з 1943 по 1945 роки і лише на північно-західних українських землях загинуло понад сотню співробітників СБ. Одних вбили в бою, інші в безвиході, самі позбавили себе життя. Під час облави ослаблений хворобою працівник СБ Гощанського району Терновий, щоб не потрапити в полон, перерізав собі ножем горлянку. Тому молодь вчили швидко і теорію одразу закріплювали практикою. Сказав хлопцям, дав, щоб привезли якогось такого агента, він розвалковує, але попередив, що б ви не чули, що б ви начиці не то, не дай Бог, ні мімікою, ні жестами, аби ви себе не видали. Я говорю з ним, а ви то всі слухайте. А потім вони йдуть в сторону і говорять собі, як він реагує, як то, як далі себе вести. Говорить, беріть ви допитуєте, а я буду слідкувати. Їх особисте життя ретельно контролювалось. Дозвіл на одруження підпільнику надавав окружний провідник лише після перевірки нареченої. В одній з інструкцій СБ говорилося, чоловік-підпільник не повинен ходити до жінок в особистих справах. Якщо він іде до жінок у службових справах, то повинен брати з собою свідка. Чоловік, якого здеморалізує жінка, буде покараний пониженням у посаді. Такі правила диктувало життя. Адже чекісти часто використовували жінок у боротьбі з націоналістичним рухом. А чекісти вже домовилися з ними, що вони десь були під хату. А вона, йой, я так змерла якось то. А він лежав на ліжку, вона прийшла та й на нього так лягла та й почала цілювати, обнімати. Я якось так змерла, подрила. А він говорить, чекай, ти йде в хату, не закрила хтось іде. Вона говорить, та ні, то нікого немає. На дворі нікого не видно. Та й вона так його обняла цілувати, а той чекіст лише за нею, та й за руки, та й все. Вона говорить, Степанку, не бійся, то все буде добре, не переживай, то все буде добре. Та й так, що вона його дала живого. По завершенню Другої світової війни радянська влада мобілізовує проти націоналістичного руху величезні сили. Він для неї фактично є третім фронтом – війною після війни. На Західній Україні розміщене півмільйонне озброєне угруповання. У кожному райцентрі, більш-менш великому містечку, перебуває гарнізон. У постійній бойовій готовності – оперативно-чекістські групи. По одному із сіл Долинщини був добрий, добротний будинок, ще побудований з-за Польщі, в якому могла розміщуватися школа і так далі. Але одної ночі боївка СБ той будинок повністю спалила. Село обурювалося. Звичайно, що боївка не пояснювала, для чого це зробила. Все було дуже просто. СБ дізналося про те, що в тому селі має розміститися великий гарнізон НКВД. Де він міг розміститися, це тільки в цьому будинку і жити там компактно, і перебувати там компактно. Для підпілля цей будинок розцінювався не інакше, як військовий об'єкт, тому його потрібно було спалити. За нових умов УПА та ОУН переходять до тактики боротьби дрібними підрозділами з використанням замаскованих укриттів, так званої бункерної війни. Основна тактика – терор проти представників влади, активістів, співробітників спецслужб та сексотів.
У цій схемі опору важливе місце відіграє СБ. Вона проводить розвідку і контррозвідку, охороняє керівників, забезпечує їх перехід з однієї місцевості в іншу. Це фактично ціла операція, це збір початкової інформації. Те, де розміщені які підрозділи ворожі, чи це населення здатне забезпечити продуктами боївку провідника і так далі. Тобто це надзвичайно складний механізм, який працював чітко і відлагоджено. Микола Арсенич та його підлеглі налагодили досконалу мережу інформаторів, які діяли в мирних селах, радянських та партійних установах. Завербовані доносчики підписували згоду на співпрацю, де зобов'язувалися своєю головою та життям сім'ї працювати сумлінно. Служба безпеки ОУН здобуває відомості навіть про вищий керівний склад радянських правоохоронних органів. Так, ще восени 1944 року в одній із Криївок чекісти захопили досьє на заступника наркома внутрішніх справ України генерала Тимофія Строкача. Там були зазначені його особисті звички та звички його співробітників, а також план робочого кабінету і маршрут пересування. У 1946 році Микита Хрущов, на той час голова Ради міністрів УРСР, відвідав з інспекційною поїздкою волинські села. В одному із них його кортеж потрапив у засідку. З двох боків по вілісу Хрущова вдарили кулемети. Хрущов упав на дно машини, і його закрив тілом охоронець. Солдат отримав кілька поранень, Хрущову ж нічого не сталося. Але після того, що було для мене цікаво і чому я здивувався, всі працівники телефонних станцій, комутаторів у всій Волинській області були змінені. Це означає, що десь був витік інформації, десь діяла розвідка СБ, яка довідалася не тільки про те, що буде їздити по Волинській області Хрущов, але також час, маршрут, місце, склад колони, порядок колони. І вони зуміли влаштувати засідку. На противагу СБ НКВД налагоджує власну мережу інформаторів та симпатиків. На 10 хатів то були два агенти, на 10 хат. І той, і резиденти були тої агентури. У 1945 році, ближче невідомо коли, відбувся у Кам'янці-Подільському, вулиця Ленінська, 23, будинок НКВД, 15-денний розвідвишкіл для бездоглядних дітей совєтського елементу. Курсантів було 30 осіб, викладало 5 НКВДистів. Розвідроботу мали вести між пасажирами поїздів як жебраки і на селах як наймити. В роботі на селах були пов'язані з місцевою агентурою. До співпраці чекісти активно залучають дітей. Саме діти і підлітки надавали найсвіжішу інформацію про появу нових людей у селі. Про те, до кого вночі ходять незнайомі дяді з лісу. Хто забагато пече хліба, аніж це потрібно для родини. Агенти інформують про настрої місцевого населення, поведінку посадовців, пропагують радянський спосіб життя. Це бійці ідеологічного фронту. Проте аж ніяк не невинні жертви всюди сущого бандерівського СБ. Повідомлення. Федоряк Марія, псевдо Уляна, родом із села Калинівці Вашківського району Чернівецької області, була в підпіллі і зимою в лютому зголосилась з повинною. Тепер часто ходить на НКГБ в Вашківці і в Чернівці. У березні говорила, що мусить повишукувати всіх бандитів, бо так каже НКГБ. Всі сусідні хати в селі вважають її сексоткою і бояться.
голови сільських рад, секретарі, фінагенти, агітатори різні, партійні місцеві діячі, активісти партійні і так далі. Якесь це мирне населення, коли вони приймають участь в діяльності органів тоталітарної держави. Повідомлення. Баратяк Іван Степанович, ініціатор колгоспу. У часі колгоспної кампанії він у своєму селі почав вести колгоспну агітацію. У травні місяці 1948 року українські повстанці-революціонери попередили його, щоб не вів агітації. У червні місяці попереджено його вдруге і проведено з ним на цю тему двогодинну гутірку. І це попередження, як і попереднє, не вплинуло на нього. 25 липня 1948 року Баратяка Івана Степановича як підлого зрадника українського народу покарала смертю справедлива рука українських повстанців-революціонерів. Між молотом і наковадлом потрапляють сотні українців з центральної та східної України. Як лікарі, вчителі, інженери, вони приїздять у країни, де палахкотить неоголошена війна. Багато хто з них дає підписку про співпрацю з органами. З одного боку – ОУНівці, з іншого – радянська влада. Як розібратись, хто до тебе прийшов уночі за допомогою? І одна з лікарів-українців була. Говорить, ви знаєте, я ж мушу то записати, куди я діла перев'язочний матеріал. Та й говорить, я не знаю, хто ви. Може, ви переодіті чекісти чи що. Але моя задача – лічити людей. Прийшли воєнні вночі, був ранений якийсь. Я зробила перев'язку. І радісно було чути, що героїчні традиції шахтарів Донбасу наслідували у змаганні заспівувачі нового вугільного басейну на Волині. Я думаю, що одна з цілей, яка ставилася, це, зокрема, зіштовхування українців між собою. Бо поборювання українського визвольного руху виключно руками росіян, виключно якимось зовнішнім чинником, очевидно, тільки до певної міри додавало моральної сили цьому руху. У сумських тваринників і станіславських лісорубів професії різні, але одна мета здружила їх. Натомість, коли по інший бік барикад знову-таки опинялися ті самі українці, це давало підстави говорити про те, що це ніякий не визвольний рух, це якісь отщепенці, це якісь люди, які не повинні і не мають права представляти всього народу. Фехтування між СБ та чекістами набирає рис детектив. Начальник обласного МГБ у Дрогобичі Сабуров заочно заводить ледь не приятельські стосунки з надраюновим СБ Зимним. У хатах, господарів яких підозрювали у зв'язках з партизанами, Сабуров залишає записки для Зимного. У них він, наприклад, говорить, що той даремно вважає такого-то селянина сексотом. Зазначає відомі йому підпільні явки, зв'язки, просить підкинути йому свіженького націоналістичного чтива. Зимний відписує не менш зухвало і неодмінно виконує прохання колеги. Висилає свіжо надруковану літературу. Чекісти активно використовують агентурно-бойові групи. Деякі з них діють надзвичайно успішно. Налаштовують місцеве населення проти повстанців, підводять підрозділи УПА під удари внутрішніх військ. Агентурно-бойові групи складаються з колишніх перевербованих бандерівців. У складі групи обов'язково декілька офіцерів-гебістів. Щоб колишні повстанці не втекли, їх пов'язують кров'ю, змушують вбивати своїх. Людина в такому випадку після допиту ліквідовувалася жорстоким методом. Були такі випадки, залишали як свідка дитину років 8, 10, 9, для того, щоб вона потім могла засвідчити, що так, приходили повстанці, говорили українською мовою, мали українську зброю, от вони там вбили всю мою сім'ю. Документів про діяльність АБГ майже не залишилось. Під час розпаду СРСР вони дивним чином зникли. До наших днів дожили лише декілька.
Це доповідь командира АПГ майора НКВД Соколова за 1946 рік та лист Микиті Хрущову, військового прокурора військ МВС Українського округу полковника юстиції Кошарського, датований 1949 роком. В марте 1948 года спецгруппа, возглавляемая агентом МГБ Крылатым, дважды посещала дом жителя села Грицкий Паламарчука Гордея Сергеевича, 62 лет, и, выдавая себя за бандитов УПА, жестоко истязала Паламарчука и его дочерей, обвиняя их в том, что якобы они выдавали органам МГБ украинских людей. У лютому 45-го АБГ захопила в полон Йосипа Кравчука, провідника ОУН Горохівського надрайону. В НКВД його перевербовують і дають псевдо-Твердий. Твердий очолює чергову агентурно-бойову групу, яка рік потому влаштовує засідку на шляху кінного підрозділу повстанців під командуванням Верещаки та Василя Вечері. За рік діяльності група Кравчука Твердого провела 52 бойові операції, ліквідувала 80 повстанців і близько 90 захопила в полон. Со своей стороны поддерживаю ходатайство товарища Строкач о награждении орденами Союза СССР, наиболее отличившихся при проведении боевых операций участников спецгруппы Твердого. Проте у липні 1947 року Йосипа Кравчука вистежує СБ і ліквідовує. Быстро узнали эту методику, ввели пароли по станичным, которые передают пароль села всем организованным людям в селе. И как только спецгруппа входит в село, не имея такого пароля, так ее сразу же обстреливают. И наша группа, работающая в Мельниковском районе, имела несколько перестрелок с бандитами в то время, когда она входила в село под видом банды. Великою популярністю у чекістів користувався метод «бочка». Його застосовували проти особливо впертих ворогів, які ні за що не бажали йти на співпрацю. У 1945 році арештували керівника ОУН на Буковині та Бесарабії Артемізію Галицьку. Під час арешту вона намагалась застрілитись, але лише важко поранила себе. У тюремному госпіталі зривала пов'язки, щоб померти. Їй не дали. Тоді проти неї застосували бочку. Зімітували, начебто на конвой напав повстанський відділ. Голосі постріли і фальшива кров, куряча кров, яка розливалася. Навіть є описані сценарії, як це робилося. Напади нібито на часом на конвої, стрілянина, падають мертві НКВДисти, хлопці-повстанці забирають, рятують того чи іншого повстанця. Тобто театральщина на доволі високому рівні. Після чудесного звільнення Галицьку взялося перевіряти фальшиве СБ. Підслідна, намагаючись довести свою відданість рухові, розказує все. А потім їй розказують все. І лише це морально ламає арештовану. Вона назвала людину, яка намагалася двічі покінчити життя самогубством, щоб не зрадити своїх друзів. Після цього підступу назвала більше 200 своїх соратників, які після цього були заарештовані. Переконаний, що власне використання провокацій стало головним інструментом боротьби десь в кінці з другої половини 40-х років з підпіллям і найбільш ефективним. Половини 40-х для захоплення повстанців гебісти починають активно використовувати технічні засоби. Снодійний препарат «Нептун-47» та газ «Нептун-22». Газ використовувався при облозі криївок. Снодійне – сексоти підсипали у їжу повстанцям.
Зазвичай «Нептун» використовувався у поєднанні з системою «Тривога». До вересня 1949 року по західноукраїнським селам було встановлено близько 600 таких апаратів. Як повстанці прийдуть до вас, ви нальєте їм там молочка, вони його поп'ють, як почне діяти «Нептун», ну, воно, як правило, завжди діяло в парі. І «Тривога», і «Нептун». Як тільки вони це вип'ють, ви натискаєте кнопочку, і ми їх беремо. Це була тотальна війна із сотнями невинних жертв. Проте це була війна за своє і на своїй землі. Без Служби безпеки опір окупації придушили б набагато швидше. Судили воєнним трибуналом за співпрацю з ворогами і за шкоду національно-визвольному рухові такий та такий на кару смерти через повішення. Безпеки поступово слабшала. Вбитим та арештованим співробітникам все важче було знайти заміну. Проте підпілля жило. До кінця 50-х років КГБ вже не показувало трупи убитих повстанців місцевим жителям. Не водили селами полонених, залякуючи та вивідуючи їх родичів. Людей треба було впевнити, що опору більше немає. І відтепер вони радянські. Лише при зачинених дверях та тьмяному світлі дорослі, потай від дітей, упівголоса говорили про постріли в лісі, тіні незнайомців у вечірніх сутінках на лісових стежках і про те, що уповноважений з району завжди має при собі пістолет.